нашій громадській організації було проведено ряд перевірок по Волині вибіркових. Перевіряли ми саме рубки, так звані санітарно-здоровчі заходи, які проводяться в нас. 25 травня 2016 року ми виявили одну із таких рубок, це було Сокирищенське лісництво, квартал 87, виділ 3 і виділ 10, площею відповідно 1,1 гектара і 1,7 гектара. Ну що можна сказати, взагалі на цій ділянці і на те, що потім зсилалися лісівники, що дерева були хворі, відповідно вони всихали. Обстежена нами ділянка не виявила сухих дерев, сухостійних, вершки з різних дерев, які лежали, не всі були зелені, шишками. З цього ми поїхали далі, пішли. У нас є план проведення по рожищу Агроліс на 2016 рік. Ми перевірили суцільні санітарні рубки Копару квартала. Катастрофічних наслідків ми не бачили. Ми бачили повністю діловий ліс, який, до речі, грузився перед лісом зразу в машину. Коли я спитав лісника, куди цей ліс далі їде, він сказав, що воно рухається прямо в Польщу. Говорю, як ви ж тоді можете хворий ліс вести прямо в Польщу? Ну, це нонсенс. Ну, проти зібрали зграя, яка тупо ріже наші ліса, які є національним достоянням в нашій країні. І можна говорити багато і довго, але просто вийти сьогодні в інтернеті, подивитись в гуглі на мапу зверху. Там добре видно, як наш ліс вискупаний, просто плямами вискупаний. Мені здається, що тут пряма корупційна складова. Там чітко видно, скільки вкрадено лісу. Не може так ліс хворіти. І от зараз Роман почав свій виступ з того, що заплановано вже на 280 з чимось хворих вирубок. Вибачте, як можна запланувати хворобу? Хто завтра знає з нас, що він захворіє? Ми зараз говоримо про речі, які, ну, вибачте, налазять на голову нормальним людям. Сумарний план санітарних рубок і якби так званих планових рубок наближається на Волині до 1 мільйона кубів в рік, друзі. Сумарно ми маємо вже 700 тисяч. Де він дівається цей ліс? Це вже прямо іншої прес-конференції. Куди дівається 1 мільйон кубів лісу? Якщо ми справді хочемо бути європейцями, то хто ще не знає, Норвегія – перша країна на планеті Земля, яка заборонила будь-яку рубку своїх дерев. В Норвегії не можна зрубати жодне дерево, ні під яким соусом, взагалі. А навіщо, якщо є поруч Україна, да, з якої, в якої можна купляти там сотнями тисяч кубів ліс, і нічого не буде? У нас є телефон гарячої лінії. Їм діє цілодобово. Якщо бачать громадські організації, громадяни, якісь порушення, фіксуйте, і ми оперативно це виїжджаємо. Ми дякуємо громадським організаціям за це, що побачили ці рубки. Там були порушення, зараз проводиться стосовно осіб, які це допустили. Службове розслідування, справи правоохоронних органів. Буде їм дано належну оцінку. Протягом 2015 року, 2016 року, екологічної інспекції було проведено ряд перевірок сільськогосподарських підприємств. Протягом 2015 року виявлено порушення на 43 тисячі. Протягом 2016 року виявлено порушення на 102 тисячі. І говорити за те, що 80% всього, що робиться, це порушення, це, по крайній мірі, не те, що відповідає дійсності. Наша лісова охорона, яка ви говорите, що нічого не робить, протягом тільки цього року є 500 осіб, що вчинили самовільні рубки. Сума збитків – 1,5 мільйона. Це є для того, що вам оперувати, що 43 тисячі, значить, ціла екологія лісу, що зловили наші. Є причетні наші люди до порушень. Зараз, на даний час, з нами теж проводилися перевірки по 4 лісгоспах. По матеріалам по 4 лісгоспах теж знаходяться правоохоронні органи. Ніхто нічого не скриває, збитки задані були державі. Лежать сьогодні сам особисто теж дві справи за із прокуратурою.